Доброго дня, Миколаїв. Перший день літа. Ми працюємо в полі. Сьогодні ми знаходимося на соняшнику LG50480. Ось такий в нього стан. Це тут балочки краще. Пішли в нас бур'янці після дощів. Вон бачимо. Але, як завжди, південь України. Ми 3 дні назад казали, залило болото, виїхати, коли ми виїдемо. Пройшло 3 дні, і ви бачите, що тут відбувається на соняшнику. Де йшов дощ, ось тут по полю аж несло. І ми працюємо сьогодні ротаційкою. Ротаційна борона. Ось ми пройшли ротаційною. Ось загальний вигляд до і після. Ось такий вигляд. Пошкоджень від ротаційки мінімальні. Без пошкоджень дійсно воно не буває. Хто там розповідає, і ротаційка, як моя думка, ротаційка, от вона якраз для цього і знадобилась. Вона і потрібна, щоб вчасно розвалити оцю кірку. З кіркою вона справляється на 200%. Якщо правильно робити, вміти нею пользуватися. Ось такий загальний стан. Це, звісно, якщо дивитися, то це страшно. Ось так, соняшник, ось така земля. А як тільки повертаєш після ротаційки, все, все на відміну, все красиво. Іде вона у нас, іде, на зуб залазить, підійдемо до неї, подивимося. Сантиметра 3-4 вона йде в нас в глибину. Мульчу вона робить на відміну. З бур'янами вона бореться, якщо так, як ми, і я її заглубляю поглибше, то вона так. А так вона, в основному її задача бити кірку. Бур'янці, десь якусь щільцю, а так краще пружиною борони з бур'янами нічого не може боротись. Звісно, бур'яни якісь десь убирає, тому що у нас пішов мишій, пішла щириця, лобода після дощів. Бур'янів вистачає. Ми вже не знали, що робити тут, тому що стан такий поля був вже аж страшнувато. Але, як бачимо, на зараз ось наша ротаційка, ви бачите, наскільки залазить вона в землю, на повен зуб. От якщо взяти мою четверть, сантиметрів, більше 10 сантиметрів, це вона входить в землю. Десь так, десь, в основному масі, ви бачите, десь тут ось менше, десь сліди трактора попадають, за трактором трошки менше. У нас воно таке в формі гусячої лапки. Свою роботу вона робить. Вона була навісна, ми її переробили на прицепну ротаційку, тому що на навіску трактора воно дуже-дуже велика нагрузка, вона не підходить. Це в нас борона. Ось. Така в нас борона. Ми її самі переробили. Зробили
її прицепною, і воно набагато краще, вона зараз лізе, глибше можна її приглибити, можна регулювати, але то все окрема тема. Ось так у нас виходить, так ми працюємо, стан соняшника на сьогодні третя пара листів виходить. Маємо сходи, маємо рядочки. Не без огріхів. У нас там є таке щось, сівалка клинила. Деяких рядочків немає. Ми знаємо, що у нас при посіві там була тяга відпала. Але все буде добре. Ми поборемося. Слава Україні!